Шановні лучани, ще ніколи небезпека так близько не підходила до наших домівок. І небезпека ця нагадує Чорнобильський вибух в 86-му році, коли ми всі думали, що радіація нам не зашкодить. Ми її не бачили і ми її не боялися. Так само і коронавірус. Це небезпечний вірус, який загрожує здоров'ю і життю багатьох людей. І ми його не бачимо. І сьогодні найгірше те, що ми його і не боїмося. Ми переживали, що буде паніка, але ми зіштовхнулися з тим, що є безпечність наших громадян. Люди спокійно гуляють сьогодні по вулицям. Люди ходять в магазини, відвідують ті магазини, які працюють. Багато хто не дотримується тої відстані безпеки. Відстань 2 метри може вберегти життя. Але багато хто чомусь думає, що поки у нас коронавірусу немає, можна ходити, як кому подобається. Я хочу звернути увагу людей похилого віку. Ми проаналізували за останні дні, скільки ж пільговиків, пенсіонерів користуються громадським транспортом. 20 тисяч чоловік, 22 тисячі чоловік в день. І це все ті люди, які повинні сьогодні бути вдома. Чому вдома? Тому що коронавірус забирає в першу чергу людей похилого віку. Не підставляйте себе під загрозу бути інфікованими. Будьте вдома, знаходьтесь вдома, спілкуйтесь по телефону, не виходьте на вулицю без необхідності. Якщо є необхідність, щоб вам сходили, купили продукти, попросіть своїх сусідів, близьких, родичів, знайомих. А якщо немає таких, зателефонуйте в департамент соціальної політики і до вас прийдуть працівники з відповідними документами, що вони представляють міську раду, департамент соціальної політики, вони виконують ваше прохання. Але велике прохання у нас до всіх вас. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своє життя. За вас це ніхто не зробить. Я хочу сьогодні звернутися до нашої молоді. Не просто так закрилися всі школи, дитячі садочки, вищі навчальні заклади. Ми повинні зрозуміти, що цей захід спрямований лише на одне – зменшити кількість контактів, можливих контактів між людьми. Тому що ніхто сьогодні не знає, та людина, повз яку ви проходите, та людина, біля якої ви сидите в транспорті, та людина, біля якої ви стоїте в магазині, вона здорова чи ні. Навіть ця людина може цього не знати. Тому було прийнято рішення оголосити карантин, закрити школи, закрити професійно-технічні училища, коледжі, наші вищі навчальні заклади. І що ми бачимо? 5 тисяч студентів користуються в день транспортом. Ми повинні розуміти, що карантин – це не канікули. Карантин – це самообмеження. Це можливість зосередитись на самоосвіті, можливість побачити побільше фільмів, почитати книжок. Але це все треба робити вдома. Вулиця сьогодні не для нас. Відкритий простір сьогодні не для нас. Нас може вберегти тільки самоізоляція, самообмеження. Ми повинні розуміти, що якщо ми будемо себе ставити в певні рамки, якщо ми будемо себе берегти, то і Бог нас береже. Якщо ж ми будемо виходити за межі своїх квартир, за межі своїх будинок без потреби, взагалі, ми повинні розуміти, що тільки ми вийшли, ми піддаємо себе небезпеці. Тільки вийшли маленькі діти з мамами гулять, ми повинні казати, що вони так само піддають себе небезпеці. Давайте проаналізуємо, хто сьогодні став жертвою коронавірусу в Україні з тих 14 чоловік. Померла жінка, якій 33 роки, померла жінка, якій 70 років. Інфіковані виявились діти, яким трохи більше року, діти в 10 років. Тобто вірус вікових категорій не вибирає. Давайте берегти дітей. Давайте розуміти, що якщо навіть ця дитина не, чи молода людина сама не інфікувалась, вона на одязі може принести додому цю біду. Вона може іншим якимось чином заразити ту саму свою бабусю чи дідуся. Давайте берегти один одного. Бог – це любов. Давайте любити один одного. І любов повинна проявлятися в тому, що ми не повинні створювати тих умов, які загрожують життю всіх, хто поруч нас. Я звертаюсь в першу чергу до тих наших земляків, які приїхали за кордону. Ви в першу чергу повинні ввести для себе самообмеження. Ви в першу чергу 14 днів
повинні не просто заховатись, ви повинні не спілкуватися навіть з рідними і близькими, тому що ніхто сьогодні не дасть гарантію, що ви приїхали з тих територій, де вже є коронавірус, де вже ця епідемія набрала обертів, і ніхто не дасть гарантії, що ви не, сьогодні не є носієм цього вірусу. Тому, будь ласка, якщо ви любите своїх ближніх, якщо ви любите людей, побудьте вдома, побудьте 14 днів вдома, а не так, що не встигли приїхати. І вже наші люди, які приїхали з-за кордону, вже вони в центрі зайнятості. Приїхали з Італії, в центр зайнятості. Приїхали з Польщі, в центр зайнятості. А може треба потерпіти? Сьогодні всі несуть якісь певні втрати фінансові. Сьогодні всі несуть якісь втрати. І давайте, і ви, може, побудьте вдома, не виходьте на вулицю. Давайте зачекайте, хай Бог вас береже, щоб ви, не дай Бог, не захворіли. Але якщо, не дай Бог, ви захворієте, ви не будете розносчиком цієї інформації. Якщо ж хтось відчув, що щось не так, звертайтесь до лікаря, телефонуйте. Є гаряча лінія, є ваші сімейні лікарі. Лікарі прийдуть до вас. Не йдіть самі в лікарню. Не йдіть, тому що якщо ви будете йти, ви стаєте джерелом небезпеки для інших людей, які ще на цей момент здорові, які ще на цей момент не інфіковані. І ми повинні розуміти, що до вас прийде лікар. Лікар прийде, вас огляне. І якщо виникне необхідність, якщо це дійсно коронавірус, вас покладуть в інфекційну лікарню. Якщо це не коронавірус, вам скажуть, як лікуватися. Вам скажуть, що вживати. Вам скажуть, як і що робити для того, щоб побороти то саме ГРВІ, то саме якусь простуду або інше захворювання. Сьогодні масово пішло захворювання простудні. Тому не плутайте простудні захворювання з коронавірусом, але і не нехтуйте тими симптомами, про які говорять лікарі щоденно, щоразу. І ми всі намагаємося достукатися до наших лучан. Не будьте безпечними. Полюбіть один одного. Самоізолюйтесь. Будьте тільки в себе вдома. Не виходьте на вулицю, тому що ми не знаємо сьогодні, іде людина здорова чи хвора. Ми не знаємо сьогодні, ви здоровий чи хворий. Тому давайте будемо всі разом, зробимо все для того, щоб ця епідемія пройшла повз нас, пройшла повз наше місто, пройшла повз нашу область. Давайте зробимо все для того, щоб вберегти всіх своїх близьких, рідних, тому що вони першими стануть жертвами, якщо, не дай Бог, хтось із вас захворіє. Хтось із вас десь підхопить цю інфекцію. Давайте берегти один одного. І я всім бажаю впевненості в собі, віри в Україну і розуміння того, що ті кроки, які сьогодні робляться, вони спрямовані лише на одне – зберегти життя кожного лучанина, кожного волинянина і кожного українця. Хай нам всім щастить і хай нас береже Господь Бог.